Нам потрібен зараз протипролежневий матрас, який специфічний протипролежневий матрас, він не дешевий. Якщо хтось може або має можливість, будь ласка, 095-861-2898. Це мій телефон, 095-861-2898. Це є дійсно потреба, тому що в Яремчу цей комплекс, який ми сьогодні хочемо максимально забезпечити. Вони там є колясочники і там є спінальні люди спінально хворі. Тобто їм потрібні такі ортопедичні і протипролежні матраси.